Завдяки новітнім технологіям українцям пропонують адміністративні послуги в новому форматі. Скористатися ними можна через інтернет. Оскільки не всі мешканці Тернопільщини, особливо в селах, мають доступ до всесвітньої мережі, в області на базі бібліотек діє близько 80 інтернет-центрів. Завдяки проекту «Публічні бібліотеки. Мости до електронного урядування», що презентували в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді, електронні послуги національного та регіонального рівнів стануть доступнішими для людей. Люди, населення мають можливість прийти в бібліотеку і отримати їм необхідну інформацію. І не тільки мати просто доступ до мережі інтернет і використовувати ці адміністративні послуги, які надаються нашою владою, але і отримати консультації від бібліотечних працівників, як правильно знайти, як правильно заповнити ці поля. Публічні бібліотеки «Мости до електронного урядування» – пілотний проект. Всі області України брали в ньому участь, проте виграло лише 11, в тому числі Тернопільщина. Наша область, хоч вона не є така велика в порівнянні з Харківською чи Дніпропетровською, ви знаєте, що стосовно програми «Бібліоміст» ми займаємо ведуче місце якраз завдяки тому, що ми отримуємо досить багато грантів. Якщо навіть взяти всі абсолютно наші обласні бібліотеки, вони виграли гранти. І, до речі, не один. Продовж 5 місяців у тренінговому центрі Тернопільської обласної бібліотеки для молоді проводитимуть тренінги з питань електронного урядування для бібліотечних працівників, голів сільських рад, лідерів громадських організацій, голів студентського самоврядування. Чекаємо пропозицію.